Черговий ярмарок на Прибузькій в обласному центрі. Зранку тут вже доволі людно. Серед асортименту, як і зазвичай, крупи, овочі та фрукти, м'ясо, риба і яйця, а також сир і масло, мед та ковбаси. Учасники ярмарку – товаровиробники майже з усіх районів. Запевняють, товар реалізовують за собівартістю. Морква на сьогоднішній день у нас 2,50 гривень за кілограм, буряк столовий у нас 1,50 гривень, картопля 2,53 і насінева картопля 7-8 гривень за кілограм. Якщо ігрушка 40 гривень, от така в магазині, в нас 25 гривень. Якщо яблуко в магазині 12-10, у нас 8-6 гривень. І так само мед, якщо кілограм меда, там маленька баночка стоїть там 70-50 гривень, то у нас 40 гривень пів літра. Таку ціну склали, і так дешевше, там вдома чуть дорожче, тут дешевше, треба продати капусту. Зима, морози, нема де хранити її. А от покупці про вартість харчів на ярмарку говорять різне. Кажуть, якщо порівняти з цінами на ринку, не всі продукти дешевші. Ціни великі, ціни все рівні, що на базарі, то й тут. Крупи, яйця. Крупи, яйця хороші ціни. Ціни хороші, звичайно. Дуже, що 35, що 25, різниця є. Я на кожній ярмарку. От цей раз я спеціально приїхала, щоб взяти іменно білу гречку. М'ясо таке саме, як на ринку. Все таке саме, як на ринку, не знаю. Крупа, от навіть під містком на базарчику, там по 20, тут 25. Не знаю, ну я на днях була. М'ясо дешевше є, колбаси є такі. Ну я більше не знаю, такої проходила є фрукти, овочі, консерви, от я брала дешеві. Є вибір більший, можна купити те, що ти хочеш. Я б не сказала, що набагато менше, ніж на ринку. Ну, яйця дешевше, явно дешевше, а все решта м'ясо я не запитувала, мене не цікавило м'ясо. Ну, мед дешевший, капуста в таку саму ціну, як на оптовому ринку, картопля така сама ціна, як на оптовому ринку. Тут дешевле, понятно, так? А чому їх проводять так рідко, я не знаю. Рідко проводять базари, от ці ринки. У кількох кварталах від ярмарку за звичайним режимом працює центральний продуктовий ринок. Тутешні продавці запевняють, конкуренції з боку заїжджих торгівців не бояться. Коли ярмарок, у нас буває краще торговля, ніж там, тому що там ціни набагато дорожчі, ніж у нас. І всі повертаються звідти і купляють у нас. Нам краще, коли є ярмарка. Йдуть з ярмарки і приходять люди до нас. Якщо на ярмарку продавці торгують безкоштовно, то на ринку сплачують за кожний орендований метр площі. У місяць виходить від 400 до 800 гривень. Тутешні ж покупці, як і на ярмарку, особливої різниці в цінах на харчі не відчувають. Там самі такі ціни, як і тут. Тут нема нічого дешевше. Ціни такі самі, як і на базарі. Не бачу на ярмарці взагалі ніякої різниці, що на базарі, що на ярмарці. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.